Фигурант дела Хизбут Тахрир Руслан Зейтуллаев намерен голодать до вынесения приговора. Объявление перенесли на 26 апреля. Это уже 17-й день голодовки. Прокурор просит для Руслана 17 лет заключения. Общественная организация «Евромайдан СОС» начала акцию в поддержку политзаключенного Руслана Зейтуллаева. Его арестовали 23 января 2015 в Крыму за терроризм, а именно за участие в организации Хизбут Тахрир, запрещенной в России. Известные украинские художники, журналисты и правозащитники приняли участие в акции, сфотографировавшись с буквами имени Зейтуллаева. Ми склали із цих фотографій банер з ім'ям Руслана Зейтуллаєва і тим самим символічно відкрили його Україні. Мета цієї акції – привернути увагу до того, що така справа існує, що вона не одинична, що ця людина бореться, підтримати цю людину. Звичайно, ми завжди пропрацьовуємо ще кілька речей, які не є такими видимими. Наприклад, це звернення до міжнародних організацій, це персональні звернення до європарламентарів з проханням негайно написати листа від себе особисто на керівництво місця несвободи, де отримують Руслана, щоб до нього належно ставилися і надавали належну медичну допомогу, особливо в такому стані. Очень большая проблема в том, что Украина не знает про многих крымских татар, которые сидят в российских тюрьмах. И Руслан Зейтуллаев – это один из таких героических людей, и он держит голодовку уже третью неделю. Я считаю, что это самое важное, о чем сейчас нужно говорить, касаемо наших политзаключенных, потому что он похудел там до 50 килограмм и отказывается принимать пищу. Его Мустафа Джемилев просил прекратить голодовку, который сам очень долго голодал в советской тюрьме. Но пока все остается так, как есть, над ним продолжается несправедливый суд, и я считаю, что на всіх уровнях треба о ньому говорити. Дивлячись на Руслана, я бачу Мустафу Ага, котрий багато років тому голодував заради власного народу, так і зараз Руслан голодує заради власного народу, заради кримських татар, бранців, які залишаються в в'язницях і перебуває в скруті.